Взагалі обрати професію – це не тільки вибрати собі роботу, але й бути прийнятим у певну групу людей, прийняти їх естетичні норми, правила, принципи, цінності. А для того, щоб вибрати собі професію, ви повинні проробити велику внутрішню роботу. Вам необхідно проаналізувати свої ресурси. Я маю на увазі тут інтереси, ваші здібності, особливості вашої особистості. Вінницька обласна громадська організація «Освітній простір» та громадська організація «Медіа-центр» провели просвітницький захід «Пізнай свою професію» для учнів 22-ї школи міста Вінниця. Школярам розповідали про важливість свого життєвого вибору. На власних прикладах розповідали про обрані професії. Я також працювала вчителем в школі, проходила практику. Але одна з моїх спеціальностей – це менеджер. Менеджер організації. Менеджер – це лідер. Один скрипаль може управляти собою, але оркестром може управляти тільки диригент. Менеджер – це диригент всієї організації. Що стосується мене, працюючи в школі, я можу сказати, що я щаслива людина. Чому щаслива? Тому що я працюю там, де мені подобається, де я люблю спрацювати з вами. Такими бешкітливими, такими гарними, такими інколи неслухняними. Самі ж школярі з цікавістю слухали про професії, котрі, можливо, хтось з них колись обере. Дехто ще придивляється до мозаїки спеціальностей, а деякі вже визначилися з напрямком, з яким хочуть пов'язати своє життя. Я визначилась з професією, хоча дуже багато людей проти цього. Вони мене якось в якісь настанови ставлять. Я особисто хочу обрати професію акторки драматичного театру. А чому саме? Ну, тому що, по-перше, це творчість, це креативність, це людина може обрати певний свій образ. Я думаю насчет повара або насчет лінгвістика, пов'язати з англійською мовою, з арабською, там, з різними мовами. Значну роботу для формування учнів і для того, аби допомогти їм у майбутньому виборі, роблять і педагоги, котрі розповідають, показують на власних прикладах та підтримують школярів. Вміння навчальні потрібно застосовувати в житті. Це дуже важливо, коли дитина, знаючи математичні знання, і може їх застосувати в своєму суспільному житті. І кожна дитина має право вибору. На жаль, не завжди вона робить правильний вибір. І від цього залежить щастя дитини. Мені дуже хотілося, щоб кожна людина обрала свою спеціальність за покликом свого серця. Світ професій просторий і різноманітний. Головне, щоб свій шлях обрати правильно. Юлія Жовнір, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».